Прийшло до дівчинки Олі мишеня і каже: Олю, подаруй мені що-небудь. Почала Оля міркувати. Лопатки мені шкода, у кубики я сама граюся, машина мені самій потрібна. Підняла Оля з землі камінь і дала його мишеняті. Я тобі подарую камінь, каже Оля. Іграшок мені шкода. Я подарую тобі те, що мені не потрібне. Образилося мишеня і пішло від Олі. Прийшло мишеня на галявину, а там ведмежа, зайченя і білченя до гори черевцями лежать і на сонечку гріються. Розповіло їм мишеня про Олю. Та ось незабаром настав Олин день народження. Прийшли до неї гості та принесли їй подарунки. Білченя принесло шкаралупу від горіха. Зайченя принесло мухомор. Ведмежа притягло гнилу шишку. А мишенятко принесло тріску. «Чому ви мені подарували такі погані подарунки?» – питає Оля. «Ми тобі подарували те, що нам самим не потрібно», – каже мишенятко. Тоді Оля все зрозуміла. Соромно стало Олі. Заплакала вона. І всім стало її шкода. Побігло білченя і принесло горіхів. Зайченя – солодкої моркви, ведмежа – меду. А мишеня принесло Олі ляльку. «Я все зрозуміла! І тепер я буду всім дарувати те, що мені самій подобається і що мені потрібне», – сказала Оля.